Розпочався суд по надувному атракціону в Комінтернівському районі Харкова, де минулого літа впав хлопчик. За збігом обставин сталося це прямо навпроти будівлі суду. Десятирічний Дмитрик падав з кількаметрової висоти, отримав важку черепно-мозкову травму і 3 дні перебував у комі. Рідні не знали, чи виживе дитина. Після цього кілька тижнів в реанімації. Зараз хлопець вже ходить до школи на кілька уроків щодня, якщо самопочуття дозволяє. На черзі чергові обстеження та лікування. Прокуратура тим часом завершила розслідування обставин травмування дитини. На першому судовому засіданні сьогодні були присутні і постраждалі, і обвинувачений – власник надувної гірки. Приватний підприємець із висновками правоохоронців не згоден. Каже, це був просто нещасний випадок. Усі документи у нього в порядку, і жінка-оператор, яка пускала дітей, була відповідним чином підготовлена. Этот аттракцион не относится к аттракционам повышенной опасности, поэтому специальное обучение не должен проходить оператор, только инструктаж, согласно правилам поведения на аттракционе. Правила поведінки, каже, висіли на вході. Підприємець вважає, що 10-річний хлопчик повинен був їх прочитати та не порушувати. Від допомоги постраждалій родині чоловік не відмовляється. Я готовий платити лікування дитини, ісходя з того, що чисто чоловічої точки зрення. Якщо будуть представлені чеки і якісь доказательні фінансові документи, я готовий їх оплатити. Після нещасного випадку підприємець передав родичам постраждалого хлопчика 14 тисяч гривень. Але бабуся Дмитрика каже, на цьому допомога скінчилася, а вони на сьогоднішній день витратили у лікарнях вже близько 50 тисяч. Через суд матір постраждалого вимагає матеріальну та моральну компенсацію – 200 тисяч гривень. У тому, що сталося, жінка винуватить тільки власника гірки. Тому що він все зробив неправильно, що він зараз навіть стоїть і бере в залі суду. Наступне судове засідання призначене на 10 квітня. По даному кримінальному провадженню зі сторони обвинувачення – 2 свідка потерпілий малолітній, який в судовому засіданні обвинувачення не буде настаювати на його допиту в зв'язку з його станом здоров'я. Допитаний буде обвинувачений, якщо він надасть згоду давати покази. Скільки свідків буде заявлено зі сторони захисту, буде встановлено у слідуючому судовому засіданні. Власника атракціону обвинувачують за статтею спричинення з необережності тілесних ушкоджень середньої тяжкості малолітній дитині. Санкція за цією статтею – обмеження волі на строк до 2 років, а також виправні або громадські роботи. Галина Шподарева, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».